Доброго ранку, дорогі наші глядачі! Не віриться, але всього один єдиний день залишився до 2021-го. Майже закінчується цей непростий для нас усіх рік, і ми вже готуємося до свята, готуємо побажання, сподівання, гарний настрій. І сьогодні ми вам допомагатимемо у тому, аби організувати свято святково. Ну, нехай тавтологія, але тим не менше, уже потрошку заряджаємось саме таким настроєм. Будемо намагатися зробити так, аби цей день вам запам'ятався, адже, по-перше, вітаємо вас, так, перед останній день, перед Новим роком, і будемо намагатися так зробити, аби цей день запам'ятався, адже в кого не спитаєш, я вчора, наприклад, провів декілька співбесід зі своїми знайомими, і всі кажуть, що якийсь, що якийсь сумбурний рік пройшов, хоча якщо так трошечки подумати, щось пригадати, то можна згадати дуже багато яскравих моментів. Однак через те, що ми жили в такому інформаційному просторі, постійному якомусь навантаженні, постійних якихось поганих новинах, то нам здається, що ніби в цей рік нічого поганого не відбулося. Але хорошого. Все ж таки хорошого. Дякую. Ти маєш на увазі. Нічого хорошого не було. Однак все ж таки дійсно відбулося, і ми будемо сьогодні про це трошки говорити, і будемо намагатись вас підготувати до того, аби ви вже новий рік зустріли так. Ти так по прейду собі почухав шию, чи як це зрозуміти? Щоб ми вже новий рік зустріли, Женя. Так, ну що ж поробиш, такі традиції. Нічого страшного, якщо... Ну, а за традицією світанка ми починаємо наш день із анонсу. Сьогодні у програмі ламаєте голову, що дарувати на згадку про високосний 20-й? Ловіть креативні підказки! Чи хочуть українці чути під куранти вітання президента? Та де зустрічатимуть рік вінничани? Фаєрверки, бенгальські вогні, петарди. У рубриці «Твій адвокат» вчимося користуватися піротехнікою законно. Чи правда, що у новому році ви можете стати неофобом? Що це за діагноз і як діяти? Розбираємось із психологом. Про це та інше далі у світанку. Новорічними колядками, щедрівками і всім іншим почнемо ми наш ранковий ефір. І це будуть не наші колядки, щедрівки, а це добре, що не неофобами починаємо. Да, а це буде наших, скажімо так, наших колег, наших військових. Ось так, з інших країн. Адже днями ми розповідали про те, що оркестр військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки виконав «Щедрик» та привітав українців із різдвяними та новорічними святами. А чого це раптом вони? Я щось пропустила. Чого саме українців? От так собі вони вирішили, тому що ми дружимо. Отак. Класно, зі Сполученими Штатами, серйозно. Так от, дипломати оприлюднили відео з повідомленням від керівництва оркестру військово-повітряних сил США в Європі. Американка, керівниця саме цього штабу, привітала українців зі святами, а оркестр під її керівництво виконав «Щедрик» саме нашого майже вінничанина, так, Миколи Леонтовича. От як відбувалось ось це привітання, можна зараз послухати. Красиво, прям так, аж до мурашок заворожуюче. Так от, насправді дійсно дуже круто, але не пройшло й декілька днів, і вже наші військові цікаво, так? Що це відбулось у Вінниці. Саме у відповідь американським цим військовим. Військові музиканти Центру військово-музичного мистецтва повітряних сил Збройних сил України виконали «Щедрик» і зробили це саме у Вінниці на площі Василя Стуса. І зараз ми можемо переглянути і їх відповідь.
Клас. Так, да, дуже круто. Можливо, я переплутав трошечки локацію. Це була один з парковок одного з торгівельно-розважальних центрів. Це я зараз тільки переглянув точно і в цьому впевнився. Однак, важливо, що найголовніше, це було саме у Вінниці. Так, це відбулося, і дуже круто, що в нас, знаєш, ну, ми якби зіграли, вони заспівали, але в нас був навіть невеличкий кліп. Ось, а що далі буде відбуватись, скажу тобі, тому що саме Збройні Сили України, вони висвітлили лише частинку цього кліпу і сказали, що повну версію вони зможуть доробити, допрацювати і виставити вже, привітати абсолютно всіх вже ближче до саме нашого Різдва, до 7 числа. Також я хочу вони... сподіватися, що в цьому відео ми також побачимо і українських жінок військових, тому що якщо ви звернули увагу. А вон, подивись, третя зліва на цьому відео. Я звернула увагу, що саме серед військових з Америки, які передавали вітання, дуже багато було красивих пані в військових формах. А серед наших бачила тільки чоловіків. Ну, можливо, далі ну, бо вони були в військових парадних формах, а наші військові виконали саме у військовій тактичній формі, тому що в нас ось така ситуація. А, ця форма називається тактична, ні, так? Ну, просто в нас же ж є і парадна форма, яких ми ходимо, на яких військові ходять на парад. Я зрозуміла, просто я не знала, що вона має таку назву. Так от, що далі? Що запропонували Збройні Сили України? А вони запропонували тепер своїм колегам виконати цю пісню разом. Клас. І, можливо, але ми цього все ж таки онлайн? Дочекаємось. Дуже нічого, хочеться можна сподіватися, десь. Що через певний час, і може дуже зовсім скоро, 2021 дасть нам змогу зустрічатися уже не онлайн, а особисто. І дійсно, не знаю, десь в серці Європи, в Україні, до прикладу, американці прийдуть до нас. Ну, а поки ми чекаємо на це, до Вінниці їдуть Санта-Клауси, Йолопуки і решта прикрашених новорічних героїв. Відбудеться все це 2 січня. А саме це щорічний новорічний велопарад. Цьогоріч він має стати, дорогі друзі, уже 11-м. На заході діє своєрідний дрес-код. Як ви вже зрозуміли, кожен учасник має бути одягнений або в костюм Санти, або Святого Миколая, або Йолопуки. Ми знаємо, що це фінський Дід Мороз. І або в інші якісь новорічні образи. Якщо такого одягу учасник раптом немає, не знайшов, то можна використати хоча б один із атрибутів Санти, тобто, можливо, бороду. Шапку, бороду, так, не знаю, рукавиці, мішок, все, що заманеться. Ну, хоча б принаймні один елемент. Як розповів організатор, це зазвичай Олександр Царевський, ми вже добре його знаємо, саме він такий активний учасник велосипедної спільноти, на велосипедах планують навіть нагороджувати креативність в образах, і буде декілька номінацій. Окремо буде відзначатися найкращий чоловічий, найкращий жіночий образ, я думаю, це справедливо, щоб нагороджувати їх окремо. А також буде нагороджено найліпший байк, тому прикрашати свої велосипеди також буде варто. Ну і що зазначають самі велосипедисти з цього приводу для людей, у яких, можливо, виникають якісь сумніви вже в 11-й рік поспіль? Вони говорять, що ми не секта, ми не партія, і ми нічого не пропагуємо даним заходом. Ми просто це усі ті, хто вважає, що велосипед – це більше, аніж велосипед. Усе це тільки заради власної розваги та фану, зазначають велосипедисти. Ну, якщо ви плануєте долучитися, а ми особисто, ну, я це пропагую, а чому б ні, здоровий спосіб життя, і причому так фаново, весело, класно, то відбудеться це 2 січня, я нагадаю. Зустріч велосипедистів планується на Європейській площі о 12:00, звідки о 12:30 уже стартує велопарад. Ну, у випадку несприятливих погодних умов, це дуже які навіть може статися. Які ж можуть бути несприятливі погодні умови для того, аби покататись на велосипеді 2 січня? Цікаво. Ожеледиться, до прикладу. До речі, Женечка, ти будеш розповідати про погодні умови, наскільки я пам'ятаю, отож дочекайтеся. Чи чекати нам завтра сніг? В новорічну ніч. Так от, якщо будуть все-таки несприятливі погодні умови, захід переноситись не буде, зауважують велосипедисти. Тобто будь-що, сніг, дощ, град,
землетрус, все одно Діди Морози виїдуть на своїх велосипедах. Санте. Святі Миколаї. І просять, нагадують організатори, що для власної безпеки одягніть, будь ласка, шоломи, і зберігайте дистанцію і майте на увазі, що кожен з вас відповідає за свою безпеку самостійно. А як це? Шолом куди? На шапку зверху саме Санта-Клауса? Ну, чи а під... що? Чи можна спеціальний... такий комірець невеликий тут залишити? Ну добре, да. Про безпеку треба дійсно турбуватися. Ну, тим більше, шолом це велосипедисти... не заважає вдягти бороду. Це велосипедисти, вони знають, що потрібно турбуватися про своє, про свій захист, адже все ж таки, ну, це не автомобіль, який десь, якщо щось зачепився, то нічого страшного, там поїхав далі. Ось це зачепився і все, і вже впав з велосипеда, а як вже там піде, невідомо, можна і сальто зробити, так? Ну, потрібно турбуватись про себе. Ну і закликаємо вас також прийняти у цьому заході, підтримати велосипедистів, якщо у вас є такий двоколісний залізний кінь без двигуна внутрішнього згорання, то обов'язково ви можете його показати і підтримати цю спільноту. Ну, це вже буде після Нового року, невідомо, де всі ці велосипедисти. До речі, я пропоную тобі вперше це зробити. Я думаю, що 2 січня ми будемо тут, на місці. Байки у нас є, і я думаю, що це реально запам'ятається, ну, на цілий рік. Це така цікава пригода. Добре, домовились, Антонін. Обов'язково це обговоримо. Подивимось, що буде чекати нас 2 січня зранку за погода, однак я тебе зрозумів. Так от, все ж таки, перед цим заїздом буде Новий рік у всіх. І у тих, хто буде кататись на велосипеді, велоспільноти, і тих, хто ні. Але все ж таки, все одно ми вирішили дізнатися у всіх вінничан. Можливо, навіть туди потраплять ті, які будуть 2 січня їздити на велосипеді саме ось в цю рубрику, в рубрику «Думки вінничан», бо ми спитали, а де ви будете зустрічати Новий рік? Новий рік – це сімейне свято. Я буду зустрічати, звичайно, його в колі своєї сім'ї. Вінниці, не в Вінниці? Я із району, Тиврівський район. Ми завжди їздили на ялинку в святкові дні, коли відпустка. Ось ці, ми їздили, подорожували по Вінниці або в Львів. Теж цікаве, дуже гарне історичне місто. Ось такі в нас традиції. Без поняття. Взагалі, я ж кажу, я взагалі не люблю свята. І не то, що не люблю, мені все одно просто. Для мене це такий самий день. Ну, інколи того, люди... Того, я, в мене немає цього всього ажіотажу. Мене вже, ну, в мене тільки отакий, знає, ну, чоловіки зрозуміють. От для мене Новий рік – це те саме, що 8 березня. Тобто діти, для дітей це круто, це класно. Вони бачать ці іграшки, інсталяції, вогники, подарунків чекають, Діда Мороза чекають, там, ну, в них кайф сплошний. А ти сидиш і думаєш, так... Короче, на це тому, вистачить, на це гроші це хватить, на це не хватить, а це ж треба там цю ялинку, а це ж треба гірлянду перевірити, спаяти. Думаю, скоріш всього, вдома. Вдома, тому що карантин, ми намагаємося притримуватися, будемо вдома в родинному колі. А що будете дарувати? Які подаруночки ти готували на Новий рік? Ви знаєте, ну, старшому, мабуть, мобільний телефон – це його мрія, а меншому – якусь іграшку, але в нас їх стільки, що ще поки не визначили, що саме це буде. Ми завжди в сімейному колі зустрічаємо, цього разу так само. В сімейному колі вдома чи кудись підати всі разом родиною? Ні, ми нікуди не ходимо. У мене 2 дітей і з чоловіком, ми 4 зустрічаємо Новий рік, а 1-го числа їдемо до батьків, до одних і до других. Вдома з сім'єю, з дівчиною. До друзів, похідних, вони буде ходити зараз якийсь такий період, не сильно він якийсь такий благоприятний, щоб кудись іти. Новорічного настрою вистачає, а от, знаєте, є ще якийсь такий груз проблем от з цим карантином, з цим локдауном, який буде в січні, ну, ось таке. Чомусь, от сім'я, ну, найближче коло.
є і хороші новини, дорогі друзі. Нарешті так. Ті батьки, які хотіли і всіляко намагалися втримати своїх дітей вдома, аби ті не ходили по ресторанах і не відзначали заходи різними компаніями, я думаю, зможуть це зробити. Нарешті багато сімей реально збереться гуртом. Так, дуже багато, дуже мало ресторанів у нас працює цього року, адже ми вже звикли до того, що зустрічати Новий рік вже не вдома, не потрібно цілими днями різати, готувати, да, різати олів'є на 2 тижні наперед, щоб потім на 3-й день його викинути. Ось, але все ж таки цього року все буде зовсім не так, адже ресторани постраждали, дуже багато ресторанів взагалі відмовились від того, і мені здається, лише декілька, 2-4 заклади у нашому місті, і то не наповну будуть святкувати Новий рік, до них можна завітати. Тому все ж таки цього року ми будемо зі своїми родинами. Ти просто так зауважив, і дійсно багато років поспіль з дитинства ми це пам'ятаємо, що Новий рік – це така тривала підготовка. Все 31 грудня ми щось кришимо, жаримо, паримо. Але зараз все можна зробити набагато простіше. Ну, дійсно, купити те, чого ви взагалі не куштували, до прикладу. Хай цих страв буде небагато, але нехай вони будуть якимись оці цікавими. Оці солодкі перчики мариновані, а всередині з сиром. Такі їх... Хто що? Так. Да, такі або взагалі є служби доставки, де готують харчування на виніс, ту ж саму рибу фарширують, її можна замовити уже готову, да, і круто. Зменшити собі ці мороки. Так, да, і підтримати вінницький бізнес. Так. Так, продовжуємо далі. Єдине, знаєш, чому проблема? Що так, коли ти самотній, ти міг би взяти, сходити туди ось в ресторан і все, і розважитися, там з кимось познайомитися. Тепер, коли так, ресторани не працюють, згодна з тобою. А тепер не працюють, і ти самотній, а ще якщо в тебе всі родичі за кордоном, ось, і вони не можуть, або в інших містах, і вони дійсно обмежені, і не можуть приїхати, або через там те, що бояться заболіти, або бояться, переживають за те, щоб навпаки вас не заразити ось коронавірусом. От в цей час приходять на допомогу поліцейські. Так. Як мінімум Віталі. Адже саме така інформація в італійському Альторено Терме. 94-річний пенсіонер викликав поліцію, бо не хотів на самоті святкувати Різдво. Як зазначається, коли 94-річний Малаволті Фіоренце зателефонував до поліції, він першими словами сказав, що не переживайте, зі мною все нормально. А далі цитую: «Мені просто потрібна людина, з якою можна обмінятись різдвяними тостами. Якщо хтось із ваших співробітників вільний, ви не могли б заїхати до мене на 10 хвилин», продовжив у слухавку дідусь. Звісно ж, поліція, почувши це, вирішили все ж таки приїхати до самотнього чоловіка. І ось так вони разом з безалкогольними напоями обмінялись тостом, привітали одне одного з Різдвом і після цього знову поїхали на роботу. Адже алкогольні напої їм не можна було, бо вони приїхали саме будучи на службі. До сліз просто. Яка розчулива просто історія. Дуже прикро і дуже шкода, що дійсно є люди, які залишаються самотніми. І отож, коли ми знаходимося в такому цейтноті, в гонитві за вирішенні проблем і так далі, ми реально не цінуємо те, що у нас є людина поруч. Так, в когось це чоловік, в когось дружина, в когось діти. Давайте це цінувати. Правда? Давай, Тонечка, цінувати це, давай. Ну і класно, що такі чуйні поліцейські, що дуже класно, дуже класно. І дійсно, коли роблять такі ось незвичні вчинки, саме поліцейські, там представники влади, ми знаємо, там часто про мерів розповідаємо, які також зважаться на такі ось чуттєві вчинки. І До речі, про це відразу дізнається весь світ. А ти знаєш, Жень, що сьогодні насправді дуже чуттєвий і чутливий день. Так, ми всі почуваємося, коли місяць знаходиться в Раці. Детальніше про це розповість наш астроном. Yeah.
В день блакитного Меркурія, планети спілкування, мої найкращі вітання. Продовжується доба голуба, яка розпочала ще вчора. Це доба просто таки ідеального духовного кохання. Так що сьогодні можна освідчитись в коханні, подати заяву на шлюб. Шлюб буде дуже міцний. І все життя пройде в любові і коханні. День також надзвичайно сприятливий для того, щоб розпочати будь-яку подорож. Особливо для творчості, для музики, для поезії. А ось агресивні слова, дії призведуть до захворювання. У нас вчора був надзвичайно несприятливий день. І можна було захворіти від зурочення. Так ось сьогодні можна його лікувати, це зурочення. А яким чином? З допомогою самонавіювання. Отже, ви вранці прокинулись, підійшли до дзеркала, привіталися і починаєте самонавіювати собі здоров'я. Я здорова, я здорова і так далі. У нас місяць продовжує свій рух по знаку рака, водний знак. Так що наш організм потребує чогось смачненького, вуглеводів. Ми можемо і складні вуглеводи вживати, це різного роду каші, ну і прості. Це щось смачненьке, солоденьке, борошняні вироби. Ну і дуже нам будуть смакувати різного роду овочі. І запечені, і на пару, лише не жарені. І, звичайно, сьогодні дуже доречним буде медок, який ми будемо додавати до наших напоїв, пам'ятаючи, що температура рідини повинна бути не вище 40 градусів. День пророка Даниїла. Якщо є іней на деревах, значить на святки буде тепло. Ще також сни всі віщі. Якщо присниться нам жених, дівчатам, вдовам, значить, точно він з'явиться в наступному році. Ну, а тим, хто не мріє про одруження, хоча одружиться в наступному році буде дуже і дуже добре, це такий гарний знак, то можна дізнатись про вірне рішення, яке вам довгий час не давало спокою. І ще сьогодні ми згадуємо про те, що в 1699 році Петро Перший видав указ, згідно якого ми повинні святкувати Новий рік уже не 1 вересня, а 1 січня. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил. Дорогі друзі, до речі, ще така інформація, що нам пощастило в цьому році, тому що коли місяць знаходиться в раці, ми дійсно всі стаємо якимось дуже сімейними, ми цінуємо домашній затишок. Саме в такі дні дуже класно, реально наряджати ялинку, прикрашати свій дім, ми від цього реально можемо отримати значно більше задоволення, аніж в якісь інші дні, коли будемо робити це просто хаотично, тому що так треба. Отож, хто не встиг, Жень, так як ми Да, це ми з тобою, то ми дочекалися просто дуже класної дати, і саме сьогодні робити це дуже багато справ, але сьогодні обов'язково потрібно буде це зробити. Домовились, все. Біжимо за... так наше, ось, можна цю перетягнути додому. А що вона тут буде робити? Все одно там потім у нас відпустка на 2 тижні. Оп, заберемо. Головне... Ми забили цю ялинку, вона наша. Ще віночок попроси, що ми теж його беремо. Головне робити це обачно, особливо тим, які є популярними людьми в селебрітіс, тому що можна опростоволоситися. Як це сталося з Дженніфер Еністон? Вона зазнала просто хейту в соціальних мережах після того, як прикрасила ялинку коронавірусною іграшкою. На фото була зображена ялинкова іграшка з написом «Наш перший пандемічний 2020». І користувачі мережі відзначили, що таке фото було дурістю. Далі цитую. Знаменитості під час пандемії показали, наскільки вони відірвані від усього, що не має до них відношення. Це так бездушно хвалитися прикрасою з написом «Пандемія 2020», адже саме через цю пандемію загинули ні в чому невинні люди. Ми не збираємося це святкувати, написали користувачі.
Ого, оце ось да. Ось так. А ти уяви, як оце Дженніфер Еністон просто вирішила щось прикольнутись, не подумала, побачила цю іграшку, придбала її, або, може, її хтось подарував, так. Її, і все. І тепер на весь світ і така це пристальна увага, відразу і 100 тисяч людей відписалось. Ну і що ж, дорогі друзі, коли ми наряджаємо свої ялинки, коли ми прикрашаємо свій будинок, аби з вами не сталося нічого подібного, як з Дженніфер Еністон, ми хочемо вам порадити і собі розібратися, нам також, до речі, вчасно, як можна класно, не банально прикрасити свій дім до Нового року. Давай. Я знайшла в інтернеті певні лайфхаки, спростила вам задачу, аби ви не робили цього самостійно. І шукала з них реально найпростіші. Це для таких, як ми, що до цих пір не прикрасили свою квартиру. Дорогі друзі, мандарини, ви бачите цю красу. Насправді ці зірочки є вирізаними з шкірки мандарини. Можна скористатися ножницями, або ж простіше, є такі формочки для пряників, якими просто це відтискають. Відтиснули, кірочка засушилася, це буквально однієї ночі достатньо. Ми знаємо, що мандаринова шкірка засихає дуже швидко. Нанизали на ниточку, і дивись, яка дуже класна, симпатична і дуже ароматна гірлянда. Ой, я знаю, чим ти будеш займатися сьогодні, так? Ну і далі ще простіше. Просто кружальця із цитрусових. Правда, це треба було б робити за кілька днів раніше, але можна і зараз, якщо нарізати їх тонко, щоб вони якомога швидше висохли. Ось, будь ласка, нанизали на нитки. І теж дуже і дуже красиво. Далі, що стосується новорічних іграшок, то чіпляти їх на ялинку зовсім не обов'язково. Це вже банально. І можна ось такою красивою гірляндою причепити їх або над ліжком, або над вікном. І дивись, це набагато оригінальніше, аніж на ялинку. І жодна ялинка при цьому не постраждає. І якщо ж все-таки вам хочеться хвої, то, знову ж таки, не обов'язково скорочувати життя цілим деревам. Дивись, який оригінальний лайфхак, причому це навіть не хвоя, це туя. Кілька гілочок зламали, я думаю, для дерева це не надто шкідливо. І дивись, як оригінально, як круто. Ще іграшок треба, і не так і багато. Далі, що новорічний настрій веселі, це їжа, яка ж новорічна ніч без новорічного столу. Ось так просто реально оригінально можна прикрасити будь-який салат. Зробили салат у шишки. А ось так абсолютно просто в серветку замотали, додали туди ниточку, малесеньку гілочку, абсолютно не проблематично, а вже да, наскільки красиво. Це лайфхак красиво для новорічного столу, да. Дуже круто. Ну і яке ж свято без подарунків, новорічні подарунки, додати туди новорічної атмосфери також дуже і дуже просто. Запаковуєте, як зазвичай, просто додаєте кілька гілочок. Дивись, як все просто. Угу. І все, і абсолютно інший настрій, виглядає це якось відразу і святковіше, і навіть дорожче. Тож, дорогі друзі, не обов'язково там вигадувати і думати, що це так заморочливо, що це так важко. Абсолютно прості ідеї, які ви встигаєте ще втілити до Нового року і порадувати і себе, і свою родину. Да, дякую тобі, Антонін. Вже є для нас декілька лайфхаків, будемо намагатися їх є чим використовувати сьогодні. Однак зараз ми поговоримо про більш таку серйозну проблему, адже зовсім інакше проходять новорічні свята у тих людей, у кого є домашні тварини. Адже для домашніх тварин, що ти маєш на увазі? Особливо кішок, виявляється, ці свята найбільш небезпечними. І вони пов'язані з підвищеним ризиком травматизму. Адже котяча цікавість призводить до нещасних випадків як з самою кицькою, так і зі всіма гірляндами, ялинками, іграшками і такого, і тощо. Ай, цікаво вони граються цими. Зараз ви дізнаєтесь, як вберегти свою оселю і як вберегти найголовніше домашню тварину, тому що дійсно для неї це також небезпечне свято. Уважно, як берегти так домашню тварину для того, аби все свята пройшли, все вціліло. Аби свята пройшли дійсно в гарному настрої. Ну, по-перше, є дуже радикальні способи для того, як ізолювати ялинку. Ось перший лайфхак. Ось такий. Жах який. Якщо немає такої клітки, ось другий лайфхак.
Ось для того, аби можна було дійсно, щоб кицька не дістала цю ялинку. Однак, якщо ви все ж таки хочете, щоб ялинка стояла в потрібному місці, а то можна ізолювати і кота. Ось приблизно. Так. Це десь в мене мала бути наступна фотографія, там, де ізольовані кицьки. Ну, ладно. Так от, є більш гуманніші способи. По-перше, прикрашати новорічку ялинку. Як робити так для того, щоб дійсно вберегти кицьку і вберегти свою ялинку? Прикрасити новорічну ялинку, перше, потрібно без присутності домашніх тварин, які сприймають рухомі іграшки як заклик пограти. Якщо кицька знаходиться поруч, то її не варто дружнити цими іграшками і намагатись грати, показувати їй саме так, ці прикраси. Так, дуже часто ми реально самі винні, так? Тому що даємо їм забавлятися, а потім вони думають, що це можна. Так, далі. Як відомо, граливі коти, вони люблять стрибати на ялинки і кидати їх. Тому потрібно подбати про стійкість цього дерева, тобто додатково його закріпити, не так, як це роблять сусіди без тваринок. Обов'язково закріпити, прив'язати до стіни або до стелі, тобто це можна дійсно зробити. Далі, завжди потрібно відключати гірлянду, коли ви лягаєте спати або йдете з дому. Адже якщо ваш вихованець ось такий, який любить погризти дроти, то він то краще взагалі відмовитись від електрогірлянди. І дощик також небезпечний для кішок, адже він зроблений з таких, знаєш, часто буває, що грається дощиком вони з кицькою. Вони його їдять, воно до язика їм липне, да. І це неможливо відхекати кицьки. Да, а потім вони цим самим і... Давляться, вам меблі. Ось так. Далі. Якщо ви не встановили ялинку в міцному становищі, то краще взагалі не використовувати скляні іграшки. Адже коли падає ялинка, вони всі б'ються. Потім, якщо вас немає вдома, кицька по цьому всьому ходить, або також продовжує цим гратись, або і ви вночі можете на це все наступити. Відмовтесь від скляних іграшок. Зараз величезна кількість крутих пластикових. Пластикових або дерев'яних прикрас. Дуже добре, як захистити ялинку ще від кицьки. Такий перевірений також лайфхак. Допомагає оприскування дерева цитрусовими ароматизаторами або ефірними маслами. Це якщо ви полінувалися зробити іграшки з цитрусових, які я рекомендувала кілька хвилин тому, коли просто порізали кружальцями цитрусові, так? Це було би також красиво і також би кицька не їла. То можна попшикати, це простіше. Да, попшикати це можна купити, наприклад, просто лимонний сік, такий додати в якийсь пульверизатор, поприскати на ялинку, або просто розкидати навколо ялинки шкірки від мандаринів або від апельсинів. Так, бо кицьки дуже не люблять цитрусовий аромат, він для них дуже-дуже кислий і неприємний. Ну і в крайньому випадку, якщо вже у вас є такі кицьки, яким, все одно, до хвоста, так, то ви просто тоді відмовтесь від новорічної ялинки, тому що це здоров'я вашої кицьки і ваше психічне здоров'я. І теж їздити в новорічну ніч до ветеринара також не дуже приємно. Це зіпсований Новий рік. Краще відмовтесь взагалі від будь-якої ялинки. Важливу тему ти підняв, Жень. Я прямо перейнялася, тому що також маємо кицю, за яку дуже переживаємо. Вона в нас дуже вихована. Вона в нас вихована, так. Да, але... Вона не лізе нікуди, коли скажемо не лізти, вона не лізе. Я думала про те, що треба закріпити ялинку і покласти під неї все-таки тих мандарин. Просто ми як скажемо там один раз не лізти туди, вона просто не лізе. Розмаха. Похвалимося своєю кицькою. Да. Дорогі друзі, важливу інформацію підняли. Да, і зараз переходимо до наступної, але тим часом, перед тим, як подивимось новини, ми проанонсуємо, адже у нас сьогодні в студії буде гість. Так. Для того, аби додати нам ще свят ковішого настрою. Гість чи Давід, двоє гостей? Один точно. Якщо доїде другий, то другий. Давай анонсуємо одного. Це наш вінницький співак Павло Пазюк. Він випустив передноворічний кліп, яким хоче привітати абсолютно всіх вінничан. Він присвячений до Нового року. Це буде кліп, пісня. Тобто абсолютно все. Про неї поговоримо. Я думаю, трошечки разом і поспіваємо. Поспіваємо, потанцюємо. Ну а поки разом давайте подивимось новини.
страви, без яких важко уявити новорічний стіл. Салати олів'є, шуба, запечене м'ясо і делікатеси, які більшість дозволяє собі лише на свята. Скласти новорічне меню і закупити усі інгредієнти – справа непроста. Тому досвідчені господині роблять це заздалегідь. Оскільки ж обійдеться святковий кошик, цьогоріч вирушила дізнатися наша знімальна група. Розпочали закупи з придбання інгредієнтів салату олів'є. Натуральні шкірці, натуральні, ну… Якісна. Хороша? Смачна? Так, смачна. Тоді беремо. Грам 300 мені, будь ласка. Будь ласка. 36 гривень. Дякую вам. Їжте здорові, прохожі. Дякую. Придбали горошок, яйця, огірки, картоплю та майонез. Не забули вкинути до святкового кошика і м'ясо, без якого не уявити новорічний стіл. Але у 2021-му, бодай не образити господаря майбутнього року, білого бика, краще утриматись від яловичини. Замінити її можна куркою або ж свининою. Гарненький такий шматочок м'яска мені дайте, на пів кіло. На пів кіло? Зробимо, на 72 гривні. Добренько. Візьміть. І ви візьміть, дякую. А ще в новорічному кошику буряк та оселедець до салату шуба. Та це лише початок. За делікатесами вирушили у супермаркет. Тут щойно з моря креветки і охолоджена риба. А для канапок чи салатів – слабосолена сьомга по акції. Також придбали сир, ковбасу, зелень, безалкогольні напої, шампанське та ікру. Із повним кошиком на касу. Новорічні частування для родини з трьох чоловік обійшлись приблизно в 1000 гривень. Якщо додати ще улюблених закусок і солодощів, доведеться докласти на кілька сотень більше. Та загалом економісти порахували, цьогоріч вартість святкової вечері зросла на 5%. Подарувати свято найвразливішим вінничанам. Продуктові набори до новорічного столу малозабезпеченим містянам передали соцпрацівники. Однією з перших подарунок під ялинку отримала Олена Антонівна. І олійка є, і огірочки є. І горошок до олів'є є, і, як то кажуть, шпротики на бутербродики є. А це теж макарончик з молочком, підемо купимо молочка. Це чудово, все чудово. А ще гречка, рис, цукор та печиво. Продуктові набори соцпрацівники розвозять своїм підопічним за 70 з доходами менше 2000 гривень. Доправляючи благодійні пакунки до адресатів, місто долучилось до всеукраїнської акції «Подаруйте свято, ба і ді». З ініціативи міського голови місто Вінниця приєдналася до соціального проєкту з ініціативи благодійного фонду «Життєлюб», а також інтернет-платформ «Розетка» та «Нової пошти». Вони в якості благодійної допомоги надали для саме осіб похилого віку подарункові такі продуктові набори в кількості 500 штук. Зручність, безпека та поєднання велосмуг. У Вінниці затвердили програму розвитку велосипедного руху на 2021-2023 роки. Відповідно до неї мережі для двоколісних розширять з 79 до 110 кілометрів. А ще майже вдвічі збільшать кількість станцій велопрокату NextBike. Побільшає і велопарковок та вело-СТО. Що стосується нововведень, передбачили можливість встановлення велосипедних тотемів – це спеціальні стенди, які допомагають в автоматичному режимі рахувати велосипедистів, які рухаються велосипедною мережею. Це буде допомога для того, щоб ми, коли ми розпочали підрахунок велосипедистів силами волонтерів, то такі електронні засоби будуть допомагати нам збирати статистику і відповідно робити певні висновки про необхідність велоінфраструктури в тих чи інших містах. Окрім того, планується зробити можливим і зручним перевезення байків у громадському транспорті на випадок негоди або ж якщо велосипедисту раптово стало зле. Це чи рампи, як це є в країнах Європи, спереду чи ззаду, чи місце спеціально відведене ззаду громадського транспорту, де велосипедист може зайти з велосипедом і проїхати там, ну, ту немаленьку відстань, яка, наприклад, там якесь найближче село.
Ну і маю для вас ще одну новину. Вона від Мін'юсту, дорогі друзі. Ну, мене вона зацікавила, я думаю, що і вас потішить. Адже у Міністерстві юстиції назвали найбільш рідкісні оригінальні імена, якими називали дітей у 2020 році. Уже, по суті, так, можна підводити підсумки. Два дні нового року всього залишили, якщо кілька немовлят народиться, то тоді й про їхні імена поговоримо, якщо вони будуть досить і досить нестандартними. Так от, оригінальними були батьки у вибору імені своєї дитинки. У наступних, ну, логічно поділити на позиції хлопчиків і дівчаток, правда? Так. Так от, найбільш рідкісними іменами серед хлопчиків цьогоріч стали Зеленський. Ну, це ім'я, ти це розумієш? Ім'я? Це ім'я. А, Яник. Я чув таке. Так. Так, хтось не може забути і попереднього президента. А далі, Вакула, так, як з цих сказки. Як вона? Не провія. Диканька. Вечора на хуторі близ Диканьки, точно. Далі, лимон, дорогі друзі. Я не знаю, батьки так люблять лимони. Назвали просто лимон, так? Просто лимон. Дивишся на нього і відразу така... асоціації такі. Дивно. Далі Київ, також якісь видно патріоти. Ну, зі Жмеренки десь. Патріоти зі Жмеренки. Комусь захотілося назвати свого сина князь. Да, так, нічого щоб собі не з грязі в князі, а відразу в князі. Так, хтось подумав, що князь це якось дуже там, не знаю, чи то про слов'янсько. Да, ти назвав... знаєш, якщо в нього робота буде зовсім не княжа якась. А я думаю, як цей князь буде... з прізвищем асоціюється. Да, буде стояти... Князь Конопко там, наприклад, або Конопко-князь. Буде стояти, ну, все одно, всі це проходять, я також проходив через те, аби працювати в цьому закладі, стояти на касі і такий, вільний князь, вільний князь. Ну, якщо князя замало, то може бути ще вільний принц. Да, принцом також принц називали. Також називають, да? Принц, так. Якщо вони вдвох зустрінуться, відомо, хто буде головний, так. Так, хороша асоціація, давай так. Далі, ну і ще одного хлопчика назвали Парижан. Ну, да. Не парижанин, а парижан. Ну, таке. далі, серед дівчаток, дорогі друзі, Луна. Також так. Мама, судячи з усього, може якийсь астроном чи астролог. Так. Далі, імперія. Імперія? Уявляєш, що це таке? Як голосно звучить, 2000... як глобально. Що це за 2020 рік такі важкі для всіх були, що князь, принц і імперія, так? Далі, і ну, Київ. Деякі батьки вирішили пом'якшити це все звучання, додали трошки казковості і назвали свою дитину, цитую, Золушка. Прям Золушка, не Попелюшка, а Золушка, так? Золушка. Да? Ага. Так, видно, також мама дуже любила цю казку, чи що. Являєш, а її коли будуть записувати в паспорті, її запропонують, не хочете Попелюшка? І вона в 16 років стане, була Золушка. Їй запропонують, не хочете Попелюшка, а не хочете Хрусталіна? А, Хрусталіна. Ну, Хрусталіна також є таке ім'я. Так. А далі, ну це, до речі, мені ще так більш-менш навіть сподобалося. Квітка. Ага, назвали дівчину. Квітка. Так? Так? Якось українською, гарно. Ну і Шанель. Це, мабуть, буде подружка парижанина. Да-да. Ну, без цифри хоч? Нема там номер 5? Без номер 5, ні, просто так. Шанель. Ну, але більшість батьків, тим не менше, віддавали перевагу все-таки традиційним іменам, як зазначають у Мін'юсті. І найпоширенішими цьогоріч в Україні найбільше з'явилося саме Артемів, Андріїв, так. Богданів, так. Владиславів, так. Владислава якась певна мода була, так. Володимирів, вже тривалий період часу через Володимирами великого, називають. Так. Це який князь, просто в нього інше ім'я, Володимир. Вони поруч будуть. Далі. Два друга. Данило і Дмитро.
Ну, в принципі, якби все стандартно. Вони разом з князь і Володимир будуть разом ходити, дружити, будуть вітати зі всіма. Ну, і серед жіночих, хочу сказати, що, друзі, ну, першими двома я не здивована, а ось третє здивувало мене дуже. Отже, знову в лідируючих позиціях знаходиться Анастасія. Уже дуже тривалий період часу, мені за років 10 називають дівчат саме Анастасія. Ну, подобається українцям це ім'я. Далі, Анна, скорочено, частинка Анастасії. І, дорогі друзі, пам-пам-пам-пам-пам, давай барабанну дроб. Так. Тому що одним із поширених імен в цьому році стала Антоніна. Ага. Я за своє життя знаю Антонін всього-навсього дві. Так. А тепер люди, мабуть, дивляться світанок. Да, це саме ти впливаєш. Я популяризую це ім'я. Да, ти впливаєш. Тому що в моєму дитинстві таких імен не було взагалі. І я дуже соромилася, чому мене так дивно звуть, а не там Іриною чи Наталією. Чому я Антоніна? Ну, в мене в класі було 4 Євгенія. Просто, ну, в старших класах, бо ми там трошки переходили з школи, там потім декілька класів об'єднали в один, і виходить, в мене було 4 Євгенія, і дуже прикольно, коли кричать «Женя!», і ми такі в чотирьох морозимось там. Викладача. Не до мене. Да, така відчителя. Ну, і дивляться світанок не лише заради Антоніна, а й заради Богдани. Так. Тому що Богдана також стала одним з топових імен. Так. Ну, далі Валерія і Вікторія. Ось такі імена у цьому Валерія, році. Вікторія, де вони взялись? Нема в світанку таких. Ну, це, мабуть, перемикаються на інші канали. Безсовісні. Так і є. Друзі, Новий рік. Підводимо підсумки. Допомагаємо вам підготуватись до Нового року. І всі в нас такі... А хтось буде народжувати в новорічну ніч? Більшість з нас, дорогі друзі, хочуть на Новий рік якесь свято в новорічну ніч. І знаємо, що це все дорого. Ось, однак, хоч якусь маленьку щось таке, петарду, хлопавку або якусь невеличку піротехніку все одно хочеться зі своєю дитиною запустити. Може, не так вже моцно, тому що є такі фєєрверки, які коштують і десятки тисяч гривень зараз для того, аби дійсно відсвяткувати і отримати задоволення. Однак, щось таке маленьке хочеться запустити. А чи можна таке запускати? Що потрібно знати? Які закони ми можемо порушити, якщо ми будемо робити це в новорічну ніч? Знає, зараз ми дізнаємося. Знає наш адвокат. А ти ще раз роби так. Клас. Добрий день, дорогі віничани. Наразі в нас починається пора різдвяних новорічних свят. І останнім часом все більше і більше з'являються продавців піротехніки, і ми з'являємося більше в нас користувачів, які цією піротехнікою все ж таки хочуть скористатися. Для себе ми повинні розуміти, що якщо ми продаємо дані вироби, то в будь-якому випадку мають бути повністю уся дозвільна документація, як то вимагає чинне законодавство. Крім того, ми повинні для себе знати, що якщо є порушення дотримання норм, зберігання, виготовлення або збуту даної піротехнічної продукції, то фактично фізична особа-підприємець або юридична особа, її працівники несуть відповідальність. Однак повинні для себе знати, що в даному випадку не лише штраф, а й конфіскація здійснюється усього товару. Тому фактично даний збиток може бути оцінений на досить велику суму для вас. Для покупців я хотів би застерегти, що в будь-якому випадку на кожному піротехнічному виробі має бути його строк, коли він виготовлений, і строк, до якого часу він придатний. Крім того, має в будь-якому випадку бути інструкція на зрозумілій для вас мові, тобто на українській, ну інколи на російській мові. Якщо цього не дотримується, немає, то фактично піротехнічна продукція також може бути вилучена, адже в даному випадку продукція продається не у відповідності до умов чинного законодавства. Однак покупці для себе також повинні знати, що відповідальність не завжди несе продавець. Інколи ми, як споживачі, також несемо відповідальність за ту чи іншу дію, яку ми спричинили. Зокрема, можливо, ми самостійно, не переконавшись, не прочитавши інструкцію, використовували піротехнічний пристрій не за призначенням, або, можливо, здійснювали запал, нахиляючись, хоча цього категорично здійснювати не потрібно. Крім того, не пересвідчились тому, чи строк придатності не минув, або, можливо, є ознаки пошкодження даного піротехнічного пристрою. Однак, все одно, ми вирішили його використати, і таким чином відповідальність уже несе
ми, як споживачі, під час придбання виробу перевіряйте на ознаки його пошкодженості, на ознаки строку придатності, для того, щоб ваше свято було дійсно для вас святом. Де б ви ще таку інформацію дізналися? А тепер маєте відповідну консультацію уже в повідомленні, значить, озброєні. Так, і зараз ви будете озброєні до того, як подорожувати взимку. Адже ми сподіваємось, що все ж таки буде трошечки снігу, і хтось з вас поїде в Карпати. Може, я там знаю навіть хто. Наш редактор. Да. Да. Так, ми тобі Світ, трошки заздримо. Ми будемо передавати ось тобі вітання, так, і ми тобі повстимось. Костюмчик красивий вчора придбала. Але, дорогі друзі, дійсно сподіваємось, що може там не в Буковель, може там не щось там, якісь дорогі курорти, але все ж таки ви зможете виїхати кудись Україною, подивитися на сніг, покататись на лижах, да, подивитись це все і зможете, звісно ж, зробити це лише автомобілем. Адже почнуться у нас карантини, ось, і в цей час хочеться, аби ви не сиділи вдома, а щось таки все ж таки побачили. То як же ж підготувати свій автомобіль до зими? Кілька коротеньких порад, про які забувають навіть такі досвідчені водії. Дії, як я. Ось, ну, перша порада, це зрозуміло, що потрібно підготуватись, перезутись на зимні шини. Сподіваюся, що ви це вже зробили ще місяці два тому. Ну, це з такою дійсно, погодою, це зрозуміло, я думаю, що це, могли б і не зробити. Да, це, звісно, зрозуміла річ, тому що шини – це єдине, що вас, що з'єднує автомобіль разом з поверхнею нашої планети. Далі, одна з причин, через яку машина погано заводиться в холоді, це сівший або застарілий акумулятор. Зрозуміло, що всі перевіряють акумулятори, і ви робите це, коли, якщо ви зробили це весною, або там восени, і ніби все мало бути, або навіть якщо акумулятор новий, то це не означає, що він взимку буде працювати так само справно. Адже взимку в нього має бути набагато більший запас міцності, тому що взимку він навіть погано заряджається від вашого автомобіля під час вашої їзди. Тому акумулятор потрібно обов'язково перевіряти краще просто перед виїздом або за декілька днів вже ж в тих самих в тій самій температурі, дійсно, якою ви намагаєтесь їхати. Це може бути страшна халепа. Так. А далі обов'язково потрібно замінити охолоджувальну рідину антифризом. Ну, в принципі, зараз у всіх сучасних автомобілях використовується антифриз. Однак, якщо ви їдете в далеку подорож, краще його взагалі замінити, тому що коштує ця процедура дуже дешево, він сам по собі недорогий. І якщо ви поїдете десь в гори, ось, а особливо вночі, пам'ятаєш, як ви вночі на Драгобрат добиралися автомобілем, ось, то все ж таки це потрібно обов'язково зробити, тому що зима це, ну, набагато небезпечніше, ніж влітку. Це влітку машина зупинилася, можна собі лягти, поспати ніч в машині, а взимку ні, взимку це дуже холодно. Так, угу. Так, а далі, ми знаємо, що взимку запотіває лобове скло, і це відбувається через те, що всередині вашої пічки знаходиться волога в салоні, вона конденсується на холодному склі, і це призводить до зниження видимості. Так от, обов'язково потрібно перевірити обігрівач або клімат-контроль, що там у вас стоїть. Це також треба робити перед поїздкою. Все, я вже передумала виїжджати. Стільки всього треба перевірити. Так, один з найшвидших жартів зими – це примерзлі двері. От буває таке, що ви виїхали взимку в Карпати, тут в нас плюс один, поїхали в Карпати, там мінус декілька градусів, і ви вже зранку прокинулись і не можете відчинити свої двері. Стикалась потрібно, да. Потрібно обов'язково перед тим, як ви виїжджаєте, просто обробити спеціальним засобом всі резинки в автомобілі і замки. Робиться так, це 3 хвилинки. Да, робиться це 3 хвилинки. Я взагалі це завжди роблю навіть після мийки, тому що це дійсно допомагає. Це така пшикачка з таким шлангочком. Да, і таке пш, да, отак робиш пшикачка. Угу. Да, як любить каже дівчата, червоненька, да, тверденька. Да, штучка, червоненька і тверденька штучка. Так, обов'язково перевірити, щоб у вас були справні двірники, адже взимку, особливо навіть не так
що взимку, а навіть зараз ось таку погоду, коли їдеш за фурою і постійно миєш вікна, то потрібно перевірити, щоб у вас були двірники справні. І щоб ви розуміли, то для того, щоб вони гарно витирали скло, потрібно їх не міняти не тоді, коли вже щось не вони там порепалися все, а потрібно їх регулярно міняти раз на 6-12 місяців. Це так от рекомендують виробники. І обов'язково брати з собою додатковий омивач. Тому що, якщо ви також будете їхати там на 500 кілометрів за фурою, ось він у вас закінчиться, вам потрібно обов'язково швиденько його буде доляти. Так, ну і замінити масло та масляний фільтр. Це також тому, що взимку в'язкість мастила, вона міняється, і це може вплинути на плавну роботу вашого автомобіля, тобто двигуна вашого автомобіля. Тобто це також треба, якщо ви їдете вдалеку. Подорож, тому що є такі, які не просто в Карпати, да, а можуть кудись там і за кордон навіть рванути автомобілів. Навіть до бабусі з'їздити на Різдво. Це теж далекий шлях, і я думаю, що хто не поїде на Різдво в Карпати, але до бабусі все одно поїде. Так, ну, і ще один порада. Сказати, що, остання, маленька, жінки, так остання порада. Ти зараз порада. Кажеш, я хочу зауважити, що навіть якщо ви не автомобілістки, а за кермом їздить ваш чоловік, ви уявляєте, скільки роботи? Боти треба переробити для того, щоб ви ото просто сіли і вмостилися з торбиною спереду. Да, думаю, жінки часто думають, що це треба залити просто. Ну да, і я думала, що це все простіше. Да. Остання порада, чому автомобіль часто заносить зимою, тому що ну під час, особливо коли ми навіть трошечки притормажуємо, чи через те, що гальмівні колодки можуть з одної сторони бути більш стертими, ніж з іншої сторони. Ось тому їх також потрібно перевірити, і якщо дійсно вони є дуже велике розбалансування, знаєте, буває там з одної сторони вони там набагато більше стерлись, ніж з іншої, то їх обов'язково потрібно замінити. Адже саме причина заносу взимку під час навіть такого, знаєте, короткочасного, зрозуміло, що під час ожеледиці ми не тиснемо в підлогу на, ну, Тонь, це чоловіки знають, не тиснемо в підлогу наповну, але все ж таки, якщо потрошечки нажимаємо, якщо тормозні колодки з одної сторони зношені більш, ніж з іншої, то вони також призводять до заносу навіть короткочасним натискання на гальма. Шановні, якщо ви нічого не зрозуміли з того всього списку, про що говорив зараз Женя, а десь так приблизно орієнтуєтесь, то єдине, що от я зрозуміла точно, що треба йти цілувати руки своєму чоловікові, який у вас водій. Добре, що він з усім цим розбирається, і ви можете просто сісти в авто зараз, і їхати. Як це? Як це? Чекай. Ну і як я зрозуміла, що машина розбалансовується, якщо до неї вчасно не дивитися, і точно так само розбалансовується наш з вами організм, якщо ми з вами не робимо зарядку. Отож, я пропоную прийти зараз усім в тонус, прийти в баланс із традиційним фітнес-клубом «Атом». Якщо ви з тих, кому потрібен привід для того, щоб почати змінювати своє життя, то зараз він найкращий. Приєднуйтесь до тренувань разом з нами. З вами фітнес-клуб «Атом» та я, тренер Анна. Сьогодні ми пропрацюємо нашу талію. Перша вправа. Ніжки на ширині плечей і починаємо робити нахили спочатку в одну сторону, потім в іншу. Слідкуємо за тим, щоб таз не рухався. Тягнемося до ніжки. Відчуваємо, як скорочуються наші м'язи. Дихаємо. Ще 5, 4, 3, 2 і останнє. Те ж саме робимо на іншу сторону. Таких нахилів робіть 20 на кожну сторону. Не забувайте дихати. Таз нерухомий. 2 і останній. Молодці. Для наступної вправи стаємо в планочку. І почергово включаємо в роботу кожну ніжку. Скорочуємо кості м'язи пресу. На видих скрутились і розрівнялись. Два. І один. Інша ніжка робить те ж саме.
не забуваємо дихати. Два. І останній. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Для цього сідаємо. Для цієї вправи нам знадобиться м'ячик або гантелька, що ви знайдете під рукою. Трошечки нахиляємо корпус назад, піднімаємо ніжки і починаємо гарно прокручувати сторони. Відчуваємо, як працюють наші м'язи, кості м'язи пресу. Дихаємо. Прокручуємо корпус в одну сторону, ніжки в іншу. Чотири, три, два і останній. Молодці. Для наступної вправи лягаємо. Ручками впираємося в підлогу, ніжки піднімаємо, тримаємо разом і робимо нахил в різні сторони. Стараємося утримуватись на підлозі, поперек не відривати. Чотири, три, два і останній. Молодці. В кінці обов'язково необхідно розтягнути м'язи. Для цього встаємо. Одну ніжку заводимо за іншу, обхватуємо ручку і розтягуємо. Те ж саме на іншу сторону. Чудово. Якщо ви дійсно цього бажаєте, то будь-яка подія може стати приводом для того, щоб почати змінюватись. Тренуйтесь разом з нами. З вами був фітнес-клуб «Атом» та я, тренер Анна. Та взагалі, оце ось коронавірусна криза, вона більшість людей ось так саме до змін і привела. І до нас, до речі, є такий зайде, що ми там з ним поговоримо також, що він почав мінятися саме під час цієї кризи. І ми з тобою почали мінятись, да? Почали передумувати все своє життя. Тому, друзі, буде багато ще цього цікавого, залишайтесь з нами. Ну і, Женечка, все-таки передноворічна у нас сьогодні передача. Так. Я хочу тебе запитати. Передноворічна. У тебе асоціюється безпосередньо настання нового року? Ну, минулі десь 7 чи 8 років з роботою. Тобто, бо я щороку в новорічну ніч працював. Але цього року, так як не було гарних пропозицій, взагалі, ну, тобто, реально, дійсно, ресторатори в шоці. Ми вам дуже співчуваємо, ми розуміємо це все, бачимо, що відбувається, дійсно, і, ну, хоч щасливі за те, що ви не закриваєтесь, тому що ви потрібні будете, потерпіть ще трошечки, влітку знову почнуться весілля, все буде добре. То зараз вже асоціюється, я не знаю, з чим асоціюється. З чим? Дійсно, ну, я просто... думаєш, у звичайних людей, шок. Які стоять, піднімають келихи, та в мене невеличкий чекають бою курантів. В той час, думаєш? Коли люди завжди піднімали келихи, я працював, і я думав про те, що далі провести. Все розумієш? Зрозуміло вже. А тепер я от не знаю, що робити. Я в не Новий знаєш. Рік не святкував вже 7 років. А пам'ятаєш, от, я коли не знаю, одного що разу робити. Ти працював? Так. Тебе зупинив один із присутніх в ресторані гостей і сказав, що вмикніть, будь ласка, телевізор. Для чого? А, бо там цей привітання президента має бути. Так. У багатьох людей, починаючи ще з нашого дитинства, асоціюється Новий рік з боєм курантів і, власне, вітанням президента під ці куранти. Ти хотів би чути вітання президента цьогоріч? Так? А думаєш, а решта українців хотіли? Я не хочу озвучувати, чому. А решта українців хотіли? Менше 15%, я думаю. Приблизно, я так собі думаю. Виявляється, дорогі друзі, що більше половини громадян хочуть чи не хочуть? Я не знаю, так половина хочуть. Це половина хочуть, половина не хочуть. Хочуть почути у новорічну ніч привітання президента що України. Що це таке за опитування таке дивне? Ну, це опитування не просто дивне. Це результати опитування, яке провели фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва і спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Ага, зрозуміло. Тобто це так. Реально дані соцопитування. Ми вже вчора з тобою дізнавалися, як робиться
це соцопитування, що це дійсно зріз населення з різних регіонів міста, з різних регіонів країни, для того, щоб дійсно зрозуміти середню статистику, і похибка становить 3%. Угу, зрозуміло. Отож, якби у громадян був вибір, що їм дивитися безпосередньо в новорічну ніч, яке привітання, то виявилося, що 54% українців все-таки обрали виступ президента. Постарінки. Так. А далі водночас 10 хотіли би почути слова іншого лідера, якому вони довіряють. Так. Так і зазначили. Ну і ще 10 хотіли би почути привітання з уст свого кумира, артиста чи артистки. Так. Ти до якої категорії відносишся? До я артиста був би той артист чи артистка, який би привітав. Ну, мені так якось звичніше. Зрозуміло. Ну, і уявляєш, є навіть така статистика, а це велика кількість людей, хоча це не багато відсотків, але це прямо склало відсотки, що 2% респондентів хотіли би почути в новорічну ніч привітання головного санітарного лікаря України. Ага, да. Уявляєш? Да, це дуже прикольно. Так, який дивний і незвичний рік. Коли це ще таке ми можемо пригадати, що люди хочуть чути санітарного лікаря? Ну і взагалі не хочуть бачити по телевізору взагалі нічого 16% українців. Ось так. Я б хотів, щоб мене на Новий рік привітала говоряща лама. Хто? Ну, лама. Ну, лама? Це таке, да. Це таке ось, типу, воно таке, як чи то кій, чи то верблюд маленький. Треба дозувати ті спиртні напої, після яких таке можна побачити. Ну, і як ти думаєш, скільки українців люблять і цінують і знають українські колядки та щедрівки? 79%. Ну, ти, я тобі скажу, майже влучив. Да? Серйозно? Серйозно? Ні, я... Мене, 70! Така величезна кількість українців повідомили, що знають традиційні українські колядки та щедрівки. Причому аж 36 із них заявили, що знають не менше 3 на пам'ять і дуже добре. І не цікавлять колядки та щедрівки всього-навсього 8% українців. Ага. Тобто ми дійсно дуже любимо свої традиції, для нас Різдво і Новий рік асоціюється. А нема такого? А хто, скільки відсотків двері відкривають колядникам? Це особливо, коли вони вже в дев'ятий раз приходять за годину, то скільки відкривають? Це цікаво. Не знаю, я просто знаю, що наступному гостю, який буде нам тут колядувати майже, ми двері відкриємо. На Закарпатті класно придумають. До нас, знаєш, ці дуже маленькі таких короткочасних, знаєш, таких шотиків заходить, які там, дайте тітку п'ятака, дайте дядько гроші, будете хороші. Все, зайшов, все, забрав гроші, пішов. А оце ось на Закарпатті. Як прийшли, то 3 години співають, і вже хто ще наступний прийде? Вже наступний ніхто не прийде, бо ось... Ну, вони там 3 години співають, а ще 3 години їх потім частують. Там так просто не зайдеш до хати. Ну і щодо щедрівок і колядок, то ми сьогодні з тобою вже слухали Щедрика у виконанні військових оркестрів. А що стосується українських виконавців, а виконували Щедрик чимало з українських виконавців, і Джамала, і Пономарьов, і ще багато інших, то от саме українцям подобається найбільше виконання Щедрика у виконанні Тіни Кароль так. І Дідьо. Ага. Угу. Незвично. Та, отак розділилися українці. Одні за вокал, інші за прикол. Ну. Добре, що Потап не співав, а то б заспівав щось таке «Щедрикалізейшн» щось там своє. Може, так і буде. Чекаємо на це також. Але ми з вами і поспіваємо, дорогі друзі, буквально за декілька хвилин. Адже до нас завітає і вже стоїть, ми бачимо через прозоре скло, ви не бачите, бо камера в іншу сторону, направлені Павло Пазюк. Він написав пісню, написав кліп до Нового року. Хоче вас з ним привітати. Ми шматочок покажемо, поспілкуємось, поговоримо про шоу-бізнес. Але ми вже знаємо, що він завітав до нас не один. Фото не покажемо, але покажемо вживу. Він завітав зі своїм саунд-продюсером Денисом Шенкевичем. Також він до нас завітає за декілька хвилин. Поговоримо з ним про музику. А ще що покажемо? Просто зараз покажемо новини.
Вітаміни, разовий посуд, засоби гігієни, термометр та ще з десяток найменувань. 70 пакунків пацієнта привезли волонтери стоп-вірусу до Жмеринської районної лікарні. Це досить цінний подарунок, я можу вам сказати. Це не дешеві, і ліки не дешеві, і радості. Ми б хотіли, щоб цей пакунок виконав таку місію фінансової підтримки, і емоційної. Сьогодні в районці 68 пацієнтів, хворих та з підозрою на коронавірус. Ліками медзаклади забезпечені, каже директор лікарні. А от засоби гігієни та вітаміни вкрай необхідні. Препарат Церата, що ви привезли, їм лікарі призначають для розсмоктування тих змін, які відбулися в легенях. Це важливо. Вітаміни Д входять в протокол лікування, теж важливо для цих людей. Ну і засоби гігієни. Не кожна людина має ті засоби гігієни. Лікарня забезпечує, але не в такій мірі. Жмеринська – одна із 7 районних лікарень, куди відправились цього дня волонтери стоп-вірусу. 1000 пакунків для пацієнтів лікарень всієї області сформували завдяки внескам родин Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова та голови облради В'ячеслава Соколового. Новий простір для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. У Вінниці продовжують облаштовувати нове приміщення для інклюзивно-ресурсного центру номер 2, що на Замостянській. Тут вже завершили ремонт, наразі ж отримують спеціальне обладнання. Це дійсно допоможе якісно проводити ту роботу, яка необхідна для діток з особливими освітніми потребами. І кожен фахівець має вже зараз своє окреме робоче місце. Такий центр допоможе дітям з особливими освітніми потребами знайти своє місце у соціумі та реалізуватись у дорослому житті. Заняття, які ми будемо проводити в ігровій формі, для того, щоб діти з особливими потребами могли поповнити свої знання, вміння, навички. Тобто спочатку ми виявляємо прогалини в розвитку дітей, які заважають подальшому розвитку дитини, а потім вже починаємо працювати над сильними або слабкими сторонами дитини. Окрім того, в центрі здійснюють комплексну психологічну педагогічну оцінку розвитку дитини. Її проводять практичний психолог, логопед, дефектолог та реабілітолог, які дають заключення, над чим потрібно працювати та які інструменти використовувати. Рекомендації інклюзивно-ресурсного центру полегшують роботу шкільних вчителів. У нас вже є в місті 2 інклюзивно-ресурсних центри, і ми плануємо, що той, що розташований на Келицькій, має номер 1, він буде обслуговувати дітей Правобережного району нашого міста, а той новий відкритий на Замостянській 51, і дітей, і батьків, і заклади освіти лівого берега нашого міста, також приєднаних територій. Новорічна ялинка з 500 прикрашених машин. Створили її у Вінниці автолюбителі. Таким чином вирішили компенсувати відсутність головної міської красуні цього року. Витратили на це понад годину. На велетенську парковку приїхали і легковики, і вантажівки. Про появу дива дізнавались усі мешканці будинків довкола. Адже автоялинка не лише сяяла, а й звучала. Ми не ставили за мету собі поставити якісь рекорди, не змагалися з іншими містами. Це перша автоялинка для нашого міста. І, в принципі, плани, які було поставлено, хоч і затягнулись трошки по часу, десь на 40 хвилин ми більше затягнули, ніж планували, але змогли її побудувати. Не обійшлося й без сюрпризів. Щойно ялинка з автівок набула чітких обрисів, як один з учасників флешмобу став перед своєю обраницею на коліно та запропонував їй руку і серце. Вітаємо нову сім'ю автомобілістів! Вітаємо вас, дорогі друзі, вітаємо не самі, адже нас зараз в студії аж четверо, до нас завітав той, кого ми оголошували декілька раз, це Паша Пазюк, співак, який прийшов презентувати свій кліп і трошки поговорити з нами про, про музику, про вінницький шоу-бізнес, та Дініс Шенкевич, його саунд-продюсер. Денис в червоному світрі, якщо доброго ви їх не знаєте. Так, так, трошки поговорю. Привіт, Паша. Так, по-перше, радий тебе. Початку, як... Чекай. Давай. Людина, ну так, дотична до шоу-бізнесу, хочу запитати тебе, Денис, за що відповідає саунд-продюсер? Що це за такий? За все. Професія. За всю картинку, скажімо так. Тобто ти директор кліпа? Починаючи від ударних інструментів, закінчуючи вокалом. Ну, по суті, випускається кліп, а ти куруєш повністю весь процес. Музики. А, музики. Музика. Ага. Студії.
Все, тобто аранжування, накопичення інструментів, цей процес, постпродакшн, все. Ага, тобто... Це ж не композитор, до композитора ти не маєш відношення. Я також композитор, але пісню написала Оксана Славна, і текст, і музику. Але ну от інколи саунд, ну от продюсер, він от десь там. Так, зараз у тіні. Ми пояснюємо тіні. Ми просто в курсі, що відбувається. Ми просто перестрибнули декілька питань. Я ж сказав, давай поговоримо спочатку про цей прошоу бізнес Вінницький. Потім презентуємо кліп. Зараз ми почали говорити про ту пісню, яка вийшла до нового року. Все вже треба вже показувати, да? Якщо вже почали. Власне, чого ми тут зібралися? Якщо вже так почалось, то, дорогі друзі, зараз ми хочемо презентувати. Паша, а ти хочеш оголосити тут щось? Да? Хочу усіх вінничан і вас, і Стовнічкою, запросити в казку, яку ми створили великою командою. Це ну, Денис, це Оксана Славна, це також моя дуже гарна співачка Пальміра, вона вже Мирослава, так, угу. Ось. Так що і супергерої, сім'я Балюків, які дуже-дуже гарні дітки, гарні актори. Так, ви ну от народите двох, ну от дівчаток. Тоді ось. Вже будеш да, нас брати вже в кліп. Тоді ага. Добре. Знову вас. Да. Так що гарного перегляду, дорогі вінничани. За вікном снігові, та нехай добрим щедрим рік новий. Так, Паша, питання до тебе. Дуже атмосферно, значить, до речі. По-перше, ти молодець. Хочеться тобі подякувати. Дякую. За таке ось привітання з Новим роком. А, по-друге, значить, коронавірус, коронакриза. У нікого немає концертів, майже немає виступів. Потап знімається в рекламі сосисок. Сергій Бабкін лазить на вишки відомого оператора. Ось, а ти випускаєш два кліпи. Як ось це тобі, і тим більше це перші два кліпи твої цього року. Як тобі це вдається? Чому ти вирішив от саме в найважчий час для всього шоу-бізнесу, для всієї розважальної індустрії, ось почати саме займатися, випускати пісні? Ну, зараз правда буде, да? Я дякую коронавірусу за те, що так от відбулося, якесь переосмислення, що ти робиш, чим ти займаєшся, до чого ти йдеш, ось, і, ну звичайно, без друзів, без Дениса, без Оксани, без хлопців, які також, ну, от роблять відео, ось, яка дуже колосальна, ну, от робота. Ще перший кліп – це був Ігор Ілінзер та, ну, Денис Бондарюк, другий кліп – це, ну, от Вадим Терелюк і, ну, і Наумець, ну, от Сергій. Ось, без них би цього всього би, ну, от не було. Це ну, от правда. І я ну давно щось хотів ну, от робити, ось саме таке, тому що це ну от мрія десь там і звідти, із дитинства, і всі ідеї приходять уночі. Так, це ти ну от коли не спиш, ти думаєш, ось як то, ти все ну от придумаєш. Під час пандемії були особливі ночі. Особливі ночі, так. Uh-huh. Це у батьків, у селі, да, де там цілий день ти трудишся, ти ну от працюєш uh-huh. ну от фізично, допомагаєш ну от батькам. А уночі так ну от приходиться, що ну думати про творчість і про саме про ось такі, ну ось про ну, таку казку, яку ми ну створили на цей раз. Скажи, будь ласка, я розумію, що це таке ну питання трошки делікатне, але ну наскільки це дорого? Тому що ми собі думаємо, що це ну колосальні кошти. Взагалі ви відзняти правильно кліп. Думаєте, так. Це правда, так. Мені оце цікаво. Ви правильно думаєте, це
колосальні кошти. Так. Може, хай Денис закриє вушка, якщо ти йому просто нічого не платив, то хай він це бо не знає про це. Денис це та ну от людина, тому що у мене дуже є ну от багато сумнівів, правда. Ось. Але саме ну от завдяки ньому, коли ми ну от працюємо на студії, і ми пишемо там по десятки дублів. Ось, і він просто мене заставляє повірити у себе. Так що це ну от йому ну от велика от подяка, правда. Це твій натхненник. Ось, це не просто саунд-продюсер, да? Це продюсер, який просто вкладає свої емоції у мене. Ось. А скажи, будь ласка, ну відзнято відео, його ж треба десь презентувати, десь транслювати. Це буде якась ротація? Ну ми ну саме ну, прийшли ну, до вас, щоб ви нам допомогли, щоб ви ну от хоча б усім вінничанам показали саме ось нашу. От роботу ось цю. Ось там наші вінницькі дітки. Ось ми ну, можемо їх от бачити. Паш, так. А ще таке питання. Ну наскільки я знаю, чи можу я відкривати карти, але ти правоохоронець за основною професією, так? Я що тебе, як це взагалі співставляється? Я соліст ДСНС. У нас є оркестр у ДСНС. Ось, це державна служба з надзвичайних так, ситуацій. Так, так, так. Угу. У нас дуже такий гарний колектив, гарний оркестр, дуже гарний ну, от начальник, який любить музику. Любить ось, тебе талановитого. Ось, ну, не тільки мене, а і всіх, хто у оркестрі ну, от працює. Ага. Ось, так що ми десь ну, от пересікаємося. І ця ну, от робота, все ну, от зв'язано із музикою ну, от завжди. Так що ось так. А взагалі, от скажи мені, от ти багато хто хоче стати у кожного свій шлях до відомості, до того, аби стати відомим, для того, аби там досягти якогось успіху в тій чи іншій сфері. Хтось ніхто про нього не знає. Він рветься на якісь в шоу все українське. Ти не знаю, намагався пробитись до якісь шоу. Можливо, один раз, так. Ага. Тобто ти відразу почав опускати кліпи, починаючи з Вінниці. Бо я зрозумів, у кожного свій шлях, кожен собі по-різному придумує це. Чому ти вирішив так, і як ти думаєш, чи можна взагалі у Вінниці, отак з Вінниці почати і досягти якогось успіху для того, щоб про тебе... Я вважаю, що дуже багато талановитих от людей, дуже великих і співаків, і талантів. Я не відношуся до таких топ, да? Топ ну, от талановитих. Ось, але я намагаюся робити то, що саме мені подобається. Ось мені ну от подобається саме від створення. Ось як ну от ти ну от виховуєш дитинку, так ось от прийшов до Оксани. Вона мені просто ну от під ну от фортепіано наспівала. Потім ну от робота колосальна Дениса, да там. Тиждень, два, три, ми один одного бачимо вже, і він же і не хотів би мене бачити, ось, але мусить. Посміхається все. Так. І факт тому, що це ну, така ну, от робота, яка мені ну, от, правда, дуже ну, от, подобається. Я велике ну, задоволення отримую від от, усієї ну, оцієї процедури. У мене таке питання, суто жіноче, в плані дивись. Дуже непросто бути половинкою творчої людини. Ось по собі знаю. Дуже непросто, тому що творчі люди, вони специфічні, вони особливі, вони часто в своїх думках, так як ти говориш, прийшов чоловік додому, дітей поцілував, дружину обійняв і пішов до Дениса. І не матиме. А як дружина ставиться до того, що ти от хочеш займаєшся творчістю, підтримує? Це дуже велика підтримка також. Ось це, ну от можна сказати, це перший критик. Ось це та ну допомога у всьому, і у фінансовому тому ну, числі. Так, ось. Дивись, вона вірить в тебе. Да, а дивись, хорошо. Просто нормальні чоловіки ходять, ну, не нормальні чоловіки такі, які втомлені з заводу, з роботи приходять, йдуть в гараж, а Паша приходить з ДСНС, поспівав там і йде до Дініса. Дініс, скажи, будь ласка, от реально ми знаємо, що, ну, я так знаю, може, наші телеглядачі ні, що можна дійсно витягнути абсолютно будь-який голос, зробити як завгодно, тобто, що людина може навіть не співати, але прийшов,
до тебе, і ти можеш зробити що завгодно. Навіть буває таке, що там слухаєш людину на запису, він один, в житті голос зовсім інший. Скажи, будь ласка, вперше, чи в пащі так? Чи ти його витягуєш? А по-перше, а по-друге, наскільки важка оця робота, ось саме твоя? Ну, з Пашою це не так, тому що Паша дуже гарний голос, я його давно знаю, мені подобається. От, правда, що можна намалювати, так сказати, все на комп'ютері, всі ноти, але головне в цьому – це емоції. Тобто треба отримати емоції в процесі накопичення і вже тоді малювати трошки. Вставлю таку ремарочку, що я більш так вже декілька разів Денису казав, щоб він хай отробить ціле аранжування, хай от скидує, я вивчу там день, два, три, підготуюся і потім прийду і ми запишемося. У нього зовсім інший підхід. Так, він говорить, каже, одразу, одразу пишемось, щоб були емоції. Емоція найкраща. Треба і це важко. Так, дійсно, так що сценарієм, коли ведеш якесь свято, навіть якщо тебе просто конференц там з брусточка, коли тобі дають його за два тижні, тобі вже його абсолютно не цікаво. А коли ти його береш в день репетиції, прочитав кілька разів, потім репетиція генеральна на сцені, то ти зовсім інакше до цього ставишся і щось придумуєш, якісь приколи, намагаєшся нав'язати, і щось дійсно він стає набагато живішим. То Паша такий, що він живий, да? Душевний. Паша, дуже гарна енергетика. Так, ну я вже енергетику відчуваю. Саунд-продюсер хвалить твій голос. А ну можна тебе попросити акапельно? А ми знаємо ще, що ти якусь пісню готуєш зараз також, вже третю. Тільки цю показав і вже третю готуєш. Ох, ти продуктивний. Ні, у нас є пісня, ось, яку ми після першої пісні, ми так, на нашу думку і на мою думку, ця пісня дуже така сильна, дуже гарна, ось вона, повинна, да, звучати і на радіо, і на телебаченні. Ось, і ми хочемо більш так дуже детально до неї підійти, і щоб у Дениса було натхнення і час, і в мене так само. Ось, і її дуже гарно, якісно записати і з беками, і повністю все. А поки що хочеться привітати із піснею от саме таку. Ось, на жаль, у Дениса зламалася гітара, да, Денис? Ось, на жаль, її не взяли, і немає гарної очередної співачки Мирослави. Ось, але вам двом можемо зробити ексклюзив. Ой, спасибі, бо я вже аж прямо засмутилася, думаю, що невже я тебе не почую. З новим роком, з новим щастям, нехай любов у серці буде кожну мить. З новим роком, з новим щастям, і пісня ця по всьому світу хай летить. Дякую. Красиво. Хай завжди у вас буде пісня. Бачу себе з бенгальськими вогнями. Шампанське. А ми можемо новорічну ніч собі включимо, да? Вімкнемо цю пісню, у нас вже є кліп, все, і ми будемо зустрічатися. Дуже гарно. Прямо живу, сидиш біля тебе, я ж думаю, раз. Справді дуже красивий голос, і ти дуже позитивний, і енергетика відчувається. Все, як Денис сказав. Дякуємо тобі, що ти дійсно ось пішов на такі зміни, що карантин тебе ось так дійсно не зупинив. Я думаю, що ти ось можеш зараз поспілкуватися з нашими телеглядачами і розповісти декільком, хто вважає, що дійсно там саме коронавірус це дійсно серйозна проблема, втрата грошей і так далі, але для тебе це новий крок у життя. Тому я думаю, що тобі є що от дійсно від себе побажати. І Денис, ти також скажи кілька слів нашим телеглядачам, які вже завтра ввечері будуть зустрічати Новий рік. По-перше, хочу усіх вінничан, ось моїх земляків, привітати із наступаючим Новим роком. Побажати усім добра, усім здоров'я, побільше, щоб усі вірили у казку, і щоб дива у Новий рік, у різдвяні свята збувалися. Не стійте на місці, рухайтеся уперед і досягайте усіх цілей, і щоб збувалися усі ваші мрії. З Новим роком!
Клас, а там хочеться дзинь. А Денис ще щось може додати? А я повністю приєднуюсь до вашого слів. Всі з наступаючими світами. Сам продюсер, він звик не говорити, а слухати. Творити. Творити. Творити, так. Так, ми вам дякуємо дуже. Було приємно. І зараз від такої чоловічої компанії ми рухаємось на жіночу територію. І поговоримо про досить серйозну тему. І таке складне новітнє слово – неофоб. Хто це такий? Виявляється, що це люди, які бояться майбутнього. Невже ми всі зараз неофоби в переддень Нового року? Дивимося, що з цього приводу скаже психолог. Доброго ранку, шановні вінничани! Сьогодні ми з вами розглянемо зміст досить цікавого терміну, як неофобія. Неофобія – це страх змін. Фактично, людина, яка є неофобом, боїться, не вміє впускати щось нове у своє життя. Неофобія властива людям більш похилого віку. Для людей молодих і діток вона не є властивою. За неофобією стоїть фактично не страх чогось неприємного або важкого і складного в своєму житті, а невміння і страх вийти із власної зони комфорту. Неофоб фактично перебуває у колі своїх інтересів, якими живе з дня в день, де кожен день його наступний схожий на попередній. Дім, робота, сім'я, дім, робота, сім'я, і фактично нічого не змінюється. Для прикладу неофобії можна привести ситуацію, коли пара досить тривалий час зустрічається і не закінчує свої стосунки логічним завершенням, фактично одруженням. У цій парі, скоріш за все, знаходиться людина, яка страждає на неофобію і боїться радикальних змін у власному житті. Живе по принципу, де її наступний день буде стабільним і схожим на день, який минув. Для того, щоб подолати неофобію, фактично потрібно скористатися найдієвішим методом поведінкової терапії. Це зробити перший крок. Впустити в своє життя щось нове, вийти із цього кола своєї зони комфорту. Зробивши крок, варто зафіксуватися на тих емоціях, почуттях і переживаннях, які ви відчуєте внаслідок своєї дії. Побачити, наскільки змінилися ви, наскільки змінилося ваше оточення і події. Бо зміна обов'язково тягне за собою і зміни інші. Хочеться зауважити, що подолання неофобії – це фактично боротьба із сірими буднями. Адже в ваше життя обов'язково загляне яскравість, імпульсивність і вибухові емоції. І пам'ятайте, що коли ми виходимо з зони комфорту, коли ми долаємо власні страхи і власний страх безпосередньо змін, ми розвиваємось. Виходить, що Новий рік – це такий серйозний крок у розвитку, коли ми всі хоч і боїмося змін, але тим не менше чекаємо їх з якимось особливим душевним трепетом і добрими надіями. Так, так, дорогі друзі, і зараз ми поговоримо про саме цей трепет, який ми отримуємо і очікуємо через це Новий рік. Очікуємо саме через те, що ми хочемо отримати від своїх рідних подарунки. І що ж подарувати Новий рік, особливо, якщо зараз виходить наша програма, ви дивитесь, а дарувати вже потрібно завтра ввечері. То ось вам декілька порад, які можна вирішити навіть онлайн, зробивши подарунок. А рік незвичний, обов'язково хочеться, щоб він запам'ятався чимось незвичним. Да, і він обов'язково, цей подарунок сподобається, наша вам гарантія. Перший подарунок просто такий, знаєте, лайфхак, щоб ви зрозуміли, що дарувати можна абсолютно все. Подаруйте мандарини.
така ось парада. І якщо ви думаєте, що мандарини – це щось таке стандартне, як їх можна подарувати, то повірте, що навіть мандарини можна ось так прикрасити, ось так можна подарувати, тому що реально Новий рік 100% асоціюється дуже з мандаринами. Позитивно. Можна так, можна зробити з них ялинку цих мандарин, тобто робити можна абсолютно все, друзі, що завгодно. І цей лайфхак можна зробити дуже швидко своїми руками, а купити їх в найближчому магазині. Ще один подарунок, дорогі друзі, який ось так можна подарувати мандарини. О, це я знаю, має навіть якусь назву, коли гвоздикою, спеціями проштрикують цитрусові, це дуже гарно пахне. Круто. Так от, друзі, ще вам один такий лайфхак. Подаруйте сертифікат на навчання. Адже, скажу я вам, що всі ми оцінили, це як... Це дуже 2000... водолійські, ера водолія на нас чекає уже в 21-му році. І ось якраз знання будуть дуже доречними. Дуже-дуже всі оцінили, що в 2020 році, виходить, можна вчитись онлайн. Дуже багато курсів почали викладатись онлайн. Всі вчителі, всі тренери, бізнес-тренери і оратори, вони всі перейшли також в онлайн, і це можна купити в будь-який момент онлайн-курс і в будь-який момент навіть його пройти, адже не завжди потрібно проходити його вживу, спілкуватися з викладачем, адже всі вони вже записані і всі вони вже є в інтернеті на різних освітніх платформах. Якщо ви знаєте інтереси людини, да, які ви збираєтеся подумати, можливо, дуже крутий дарунок. Хтось хоче стати SMM-маркетологом, і сидіти вдома, просто розкручувати якісь сайти і інтернет-сторінки. Можливо, хтось хоче стати дизайнером інтер'єрів. Єдине, треба знати про вподобання цієї людини, і ви дійсно можете не просто подарувати навчання, а змінити життя цієї людини одним лише подарунком. І це запам'ятається. Подарунком. Такий дарунок 100% запам'ятається. Наступний лайфхак. Після виснажливого і стресового 2020 року дійсно, друзі, хочеться відпочити. Однак... Полетіти хтось боїться, деякі країни закриті, зачинені на карантин. Ось тому дійсно класним сертифікатом, який також можна придбати онлайн або в найближчому спа-салоні, це дійсно відвідування саме ось цього спа. Слухай, такі, ой, Боже, ти зараз полегшив чоловікам просто стрес, які дійсно не встигли, не подумали, закрутилися щось придбати своїм дружинам. Точно, спасибі, по-перше, жінка. В цьому вам також подарунку зіграє коронавірусна криза, адже багато спа-салонів роблять скидки або роблять додаткові подарунки, знижки або додаткові подарунки, по-перше. По-друге, це також буде дуже гарний відпочинок. І по-третє, ще одна вам така порада – даруйте завжди подвійний сертифікат. Тобто сертифікат на двох. Щоб і собі заодно піти. Що, скоріш за все, вас також запросять в це спа, і ви зекономите половину коштів і разом розважитесь. І дійсно одному в спа дуже сумно. Ось, якщо ви хочете подарувати просто відвідування саун, хамамів і масажів, то одному це трошки сумно. Краще подаруйте два, як тим більше, якщо це жінка, вона обов'язково піде зі своєю подружкою. Ще з радянських часів вважається, що посуд – це такий подарунок, який тобі подарували, передай іншому. Однак все змінилося. Змінилося в 2020 році, тому що люди стали більше сидіти вдома, і вони більше стали цінити саме обстановку навколо себе. І посуд став частиною декору. Якщо ви бачите, що ваші друге там людина, яку хочете подарувати подарунок, дійсно там поганий посуд, начерблений якийсь або немає просто гарного, то підберіть посуд, але підберіть його під декор. І підберіть його не якийсь там з золотою кайомочкою, а зробіть практичний гарний подарунок, який просто впишеться в дизайн цієї квартири, що воно буде підходити, щоб воно не просто стояло десь там на верхній полиці, а можна було дійсно ці тарілки поставити на видному місці, і вони були частинкою цього декору. До речі, це правда, абсолютно. Я вчора спілкувалася з однією своєю знайомою, яка також говорить, каже, я вже чоловіку на Новий рік дарунок купила, старшій доньці купила, молодшій купила, не знаю, що собі організувати, що собі подарувати, косметику, ні, речі теж особливо немає куди вдягати. І от дійсно, каже, що їй вдалося себе порадувати саме предметами з інтер'єру, новорічними гномами, красивим посудом, тому що дійсно через пандемію ми переоцінили враження, які ми можемо отримати в своїй оселі.
моделі. Да, ну, якщо тому ти сидиш вдома постійно. Тому посуд і предмети декору дуже класна ідея. Да, якщо кілька місяців сидиш вдома, то починаєш цінувати вже своє те, якщо що ви чоловік, ви також будете з нього їсти. Да, так і є. Вам буде красиво. Ну і зараз знаємо, що старше покоління також починає користуватися гаджетами. І якщо у вашої людини там близько немає бездротових навушників, то це просто ганьба, кричали би вам на вулиці. Адже вже давно не потрібні оці ось провода, в яких потрібно постійно там заплутуватись і так далі. Адже їх зараз так багато, і вони коштують так дешево. Зараз від 300 гривень можна купити бездротові навушники, і в них можна готувати, їсти і одночасно говорити. Можна записувати спокійно відео на телефон, і вони будуть гарно звучати в навушниках. Тобто робити абсолютно все, і вже старше покоління, воно також від цього буде отримати задоволення, як тільки його спробує. Бо навушники – це таке, бездротові навушники – це одягнув і забув. У мене таке було, вранці вдягнув і цілий день потім ходжу, і згадав, що вони в мене просто вже вуха не дує. До речі, цей подарунок дуже універсальний, його можна подарувати будь-кому, своїм колегам, які їх не мають. Також так. Ні до чого не зобов'язує, а класно. Так, ну ось на цьому етапі, на такому позитиві, ми вас, сподіваємось, підготували вже до завтрашнього вечора, до нового року. Саме ця в нас була ідея на сьогоднішній ефір, але ми цього року ще побачимось більш великою командою, адже ми для вас готуємо спеціальний передноворічний ефір 31 грудня, і він буде дійсно драйвовий, цікавий, трошки довший, і вже ми абсолютно всією командою світанкою будемо приймати в ньому участь. Тому обов'язково завтра також вмикайте телевізори і будемо разом. А сьогодні ми вам бажаємо уже прожити цей день в передсвятковому настрої. Докупити дарунки всім тим, про кого ви, можливо, ще не встигли подумати. Порадувати себе якимись дрібничками. Провести день максимально продуктивно, адже завтрашній збіжить дуже і дуже швидко. Отож, всім вдалого дня і прощаємось з вами до завтра. Па-па!